Усім привіт! Уявімо собі ситуацію. Прийшла весна, ви дістаєте вашу улюблену зарядну станцію EcoFlow, а вона розряджена. А електроенергії немає, а вона вам потрібна саме зараз. Саме в цьому відео ми покажемо, як швидко і просто зарядити зарядну станцію просто від сонця. Ноутбук не працює, телефон так само сів, а зараз потрібно вже працювати. Але ми маємо вихід. Все, що нам потрібно, це лише портативна сонячна панель від EcoFlow, яка може бути 60, 110, 160, 220 або навіть 400 Вт. Звичайно, так само ми можемо використовувати і гнучкі панелі на 100 або 200 Вт від EcoFlow. Це все швидко, просто, і я зараз покажу як. Беремо просто звичайні два виходи від сонячної панелі, з'єднуємо з кабелями, а ось цей XT60 вмикаємо в зарядну станцію. Порт у зарядній станції для входу від сонячних панелей знаходиться ось тут, на задній частині станції. Отже, ми беремо вихід XT60 і вставляємо у станцію. Зверніть увагу, зараз від нашої сонячної панелі входить майже 200 Вт. А я нагадаю, це 220-та сонячна панель. Отже, при такій самій сонячній генерації впродовж 4 годин зарядну станцію EcoFlow River 2 Pro ми зможемо зарядити всього лише за 4 години. І зверніть увагу, це дуже важливо. Сонячна панель має дивитись на сонце прямо, ніяк. Ні з боку, ні знизу, ні зверху, а прямо потрапляти на сонячні панелі, сонячні промені мають. Тоді зарядка буде максимально ефективною. Для повноцінної роботи нам навіть не потрібно очікувати, поки станція зарядиться. Ми просто підключаємо все, що нам потрібно. І вмикаємо. Вмикаємо порти і бачимо, що вже відбувається заряд і ноутбука, і телефона. І при цьому станція теж заряджається. Отже, портативні зарядна станція та сонячна панель від EcoFlow – це саме те, що вам потрібно для швидкої енергетичної допомоги. EcoFlow – заряджай там, де тобі потрібно.